Це самохідна артилерійська установка українського виробництва «Богдана». Нині вона працює на Лиманському напрямку. Командир гармати Федір розповідає, за день САУ робить більше 100 пострілів по цілях. Перший вихід їде ще трошки страшновато, коли вже перший стрільно, то вже все, адреналін піднімається і хочеться роботи, роботи. Головне, щоб лягало туди, куди треба. «Богдана» стала першою українською САУ, яка розроблена під стандарти для країн НАТО, калібр 155 мм. Як не крути, 152 і 155, вони майже одинакові боєприпаси, але залежить від самої марки 155 калібру. Є снаряд, який, на якому там розльот осколків до 400 метрів, є до 200 метрів. Але як показує практика, якщо йде пряме попадання в ціль, чи це жива сила, чи це ударна сила і розльот осколків. Російські військові полюють на «Богдану», розповідає старший водій Денис. Дуже трудно було виїхати, тому що постійно був обстріл. За нами слідили, я приходив вночі, забирав машину, пробили нам колесо, не було можливості поміняти, доїхали на пробитому. Цей екіпаж працює на «Богдані 2.0», друга модифікація гаубиці. Установка комфортніша, має підвищену прохідність та краще працює комп'ютер, пояснює головний сержант батареї з позивним «Фрегат». Це пульт управління органами машини, тому що вона ж не повністю слажується всьома. Надіюся, вона ж автоматична, вона згортається, розгортається автоматичному. Ти більше нічого не робиш. І є, ти включаєш тестовий режим, і ти можеш самі органи, сам віддільно її включати-виключати. САУ «Богдана» була прийнята на озброєння в українське військо у липні цьогоріч. Командир батареї Віталій каже, вона проходить у них додаткові випробування вже безпосередньо на полі бою. В більшості працюємо осколочно-фугасними, але коли нам дали касетні боєприпаси, то і ними працюємо. І точність, що на тих, у нас 90% всієї роботи – це попадання в тілі. Попадали по складах з боєприпасами, по складах з ГСМ. По живій силі просто не врахувати вже, скільки було стрільби і скільки ворога полягло від наших рук. Перейшла ціль, тому САУ висувається на бойову. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.